балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходиться 45 об'єктів монументального мистецтва, які не є об'єктами культурної спадщини. Протягом року, коли погодні умови стають сприятливішими, при догляді за пам'ятниками ми долучаємо пристрій високого тиску, який кріпиться на автовишку. Пам'ятники миють двічі на місяць. При очищенні забруднення з поверхні ми використовуємо спецрегенти, які допомагають впоратися із брудом, що в'ївся, адже всі наші пам'ятники розташовані на відкритій місцевості. Окрім миття та прибирання прилеглої території, наші робітники виконують поточний ремонт, а саме оновлення фарбованих елементів, відновлення сколів, усунення засолів, відновлення бордюрів та пліткового покриття. Також усуваємо наслідки вандалізму.